Тож, як вже повідомлялося раніше, міністр оборони Китаю Лі Шанфу розпочав свій п'ятиденний візит до Росії та Білорусі. Причому в Білорусі він проводить більше часу. Під час свого перебування у Москві Лі Шанфу вже взяв участь у путінській конференції з міжнародної безпеки, на якій виступив із промовою, а також провів переговори з так званим міністром оборони РФ Сергієм Шойгу. І так само провів двосторонні зустрічі із військовими керівниками низки країн, зокрема Ірану, Саудівської Аравії, Казахстану та В'єтнаму. І тут важливо відзначити, що на тлі візиту Лішанфу до Москви Кремль проводить той самий форум Армія 2023 і звісно намагається використати його для розвитку двосторонніх військово-політичних відносин. З іншими державами, і з самого початку в Міноборони Ерефії, заявили, що нібито на форумі присутні представники з понад 82 країн світу, які можуть милуватися зброєю з більш ніж півтора тисячі підприємств російської оборонної промислової бази. Ну і там ще цифри а, взагалі космічні щодо кількості найменувань озброєння, які налічують ну, на думку росіян, десятки тисяч. Ну от на, саме на цьому форумі, як пише інститут вивчення війни, міністр оборони Китаю, генерал-полковник Лі Шанфу, виступив, щоб відзначити російсько-китайське стратегічне співробітництво і заявити про готовність Китаю до нібито подальшої співпраці. В той же час Міноборони ЕРЕФІЇ представило на цьому форумі кілька іранських безпілотників. І от до цього питання ми так само з вами ще повернемося. В той же час диктатор Путін і його посіпака Шойгу зробили значною мірою такі шаблонні коментарі, які представляли російський уряд як такий, що ефективно відповідає тим російським зусиллям з нарощування збройних сил, а в той же час зображуючи західні та українські ресурси, як такі, що вже дуже сильно обмежені, і от це, на думку Кремля має показати. Що країнам варто гуртуватися разом аби виступити проти заходу? Ну і за словами Кремля, в цьому може допомогти саме Росія. Наприклад, Шойгу зокрема заявив, що нібито Росія розробляє десятки і десятки одиниць сучасного озброєння, а можливості російського і навіть застарілого радянського обладнання перевищують можливості західного. Ну тобто. Знову повертаються до риторики, що нічого там ті Хаймарси або танки Леопард не вирішать. Ну а ще Шойгу додає, що нібито санкції Заходу пішли лише на користь і іншим країнам. Не варто їх боятися, тому що це лише зміцнює внутрішнє виробництво, що, звісно ж, брехня. Але ключовим і, напевно, небезпечним меседжем від Шойгу є. Заява, що, мовляв, українські і західні ресурси і військові арсенали вже майже повністю вичерпані. А отже, іншим країнам, нібито не варто боятися приєднуватися до Росії у війні проти України, бо мовляв, їм нібито нічого вже й не загрожує. Ну а далі Путін і Шойгу по суті повторювали свою стару маячню про те, що нібито саме захід винний у війні проти України. Ну а також для більшого ефекту Шойгу та Путін повторили риторику, звинувачували звинувачуючи захід у створенні нестабільності в Африці, Латинській Америці та в Азії. А ну і далі заявили, що вони виступають за поглиблення російських оборонних відносин. З країнами цього регіону і виступають за створення багатополярного світового порядку. Але цікаво, що Шойгу ще й спробував приплести до всього цього питання Тайваню. Шуйгу також стверджував, що захід посилив міжнародні конфлікти, в тому числі ситуацію навколо Тайваню. Посилання Шуйгу на Тайвані, ймовірно, вказує на продовження зусиль Росії створити безмежне партнерство між Пекіном і Москвою, не зважаючи на застереження Китаю. Тим не менш додаткового напруження у цій ситуації додає той факт, що на, на цьому форумі був присутній міністр оборони Китаю Лі Шанфу, який фактично підтримав цю московську риторику, тому що під час свого виступу на путінській конференції Шанфу заявив, що цитую спроби використати Тайвань для стримування Китаю неодмінно закінчаться провалом. Ну, здавалося б, такі заяви вже лунали з Пекіну неодноразово десятки разів. Але місце виступу Шанфу відіграло дещо символічне значення з огляду на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І от нині експерти ламають голову над тим, чого саме планує досягти лі Шанфу під час свого візиту до Росії. Ну, наприклад, видання Аль-Джазіра відверто вважає, що мета Москви та Пекіну створити нові багатосторонні союзи, нібито нового типу, аби їх можна було протиставити Заходу і в першу чергу США. Зокрема, речник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбін сказав, що лідери Китаю та Росії цитую підтримують стратегічну комунікацію різними способами з різних питань. А далі, той самий Ван Веньбінь. Зробив таку відверту відсилку до домовленості між Пекіном та Москвою ще в лютому 2022 року. Дві сторони провели впорядкований обмін думками на високому рівні з широких тем, включаючи двостороннє співробітництво та питання, що викликають спільне занепокоєння. Дві країни продовжуватимуть розвивати китайсько-російське всеосяжне стратегічне партнерство в нову еру. Сказав Ван Веньбін. Це було очевидне посилання на спільну заяву Путіна та його китайського колеги Сі Дзіньпіна. Пекіні минулого року перед лютневим вторгненням Росії, в якій вони оголосили про безмежну дружбу. Тим часом сі відвідав Москву в березні, надіславши повідомлення західним лідерам, що їхні зусилля ізолювати Москву через бойові дії в Україні не дали результату. А в той же час, аби надіслати ще один сигнал Вашингтону. Міністр оборони Китаю пообіцяв зміцнювати військові зв'язки з цілою низкою країн світу, виключивши при цьому самі Сполучені Штати, ми готові поглиблювати військову співпрацю із сусідами, включаючи членів Асоціації держав Південно-Східної Азії. Пекін також хоче зміцнити зв'язки із Європою. Китай. Продовжуватиме зміцнювати традиційні дорожні відносини з країнами Африки, Латинської Америки, Карибського басейну та південної частини Тихого океану. Геоміністська практика втручання у внутрішні справи інших країн викликає дедалі більший опір у всьому світі. В той же час сьогодні Лі Шанфу прибув з офіційним візитом до Білорусі і планує обговорити в той же час знову ж таки військове співробітництво. І як повідомляє білоруське інформагентство Белта, Лі Шанфу пробуде в Білорусі три дні і спілкуватиметься з керівництвом білоруського оборонного відомства. Цитую для обговорення актуальних питань двостороннього військового співробітництва в тих галусях, які становлять взаємний інтерес. І от очікується, що китайський посадовець відвідає цілу низку військових об'єктів у Білорусі. І, звісно ж, з цього приводу у багатьох вже закралися думки про те, що Китай може, на жаль, допомогти Росії зброєю у війні проти України, але не робитиме це напряму, а намагатиметься здійснювати такі поставки через Білорусь. Отже, на жаль, але. Китай та Росія помітно зміцнюють свої зв'язки, зокрема військові, і про це свідчить не лише приїзд китайського міністра оборони до Москви, але й спільні військові навчання. І нагадаю, Лі Шанфу у квітні вже зустрічався з диктатором Путіним, а на початку липня Пекін приймав головнокомандувача ВМФ Росії Миколу Євм'янова. І от, на думку експертів, цим Китай справді заявляє, що він підтримує Росію. Мовляв, постачати зброю може і не збирається, але політично точно залишатиметься з Москвою, що, звісно, створює проблеми для України. Адже таке зближення може частково підірвати всі спроби України і Заходу переманити на свій бік країни глобального півдня. Ну або ті самі країни будуть все ж таки готові підігравати Москві. З іншого боку, не варто забувати ще й про такі країни, як Іран або Північна Корея, які так само можуть бути задіяні у китайській допомозі Росії, тому що не так давно міністр оборони РФ Сергій Шойгу відвідував КНДР, аби обговорити саме постачання боєприпасів, і саме після того диктатор Кім Кімчинин раптом почав готувати країну до війни. І запевняти, що оборонна промисловість північної Кореї має значно збільшити обсяги виробництва у Держдепі США. Також заявляли, що мають інформацію про плани Росії розширити військову співпрацю з північною Кореєю. Мовляв, Росія у своїй агресивній війні проти України спирається на одні з найбільш відчужених країн світу, зокрема Північну Корею та Іран. А в той же час аналітики видання The Hill» пов'язують воєдину усі ці країни і запевняють, що насправді Китай та Росія вже ведуть відкриту війну проти США та Заходу в цілому, але Захід поки що не до кінця визнав реальність. Мовляв, саме Китай та Росія за допомогою Ірану та Північної Кореї вже розв'язали цілу низку війн аби кинути виклик Заходу. Західні уряди досі не повністю визнали реальність того, що протягом певного часу ми ведемо нову холодну війну, і що Китай і Росія роками ведуть її, не маючи протистояння. Хоча президент Байден часто висловлює свій страх щодо третьої світової війни. Китай і Росія вже ведуть її на попередньому рівні. Сі та Путін, а також їхні союзники в Пхеняні та Тегерані, вважають, що вони розробили успішну стратегію Гулівера: зв'язати США не лише у війнах на два фронти в Україні та на Тайвані, але й у менших регіональних конфліктах із потенційно серйозними наслідками, такими як підтриманий Росію переворот у Судані чи агресивна позиція Ірану на Близькому Сході.